У Зарічному суді Сум почали розглядати справу за позовом місцевої прокуратури до Романа Чвангіна, власника мережі будівельних супермаркетів «Руна». Чоловіка звинувачують у захопленні більше гектара лісу. Перед засіданням будівлі суду пікетували представники громадських організацій та вільних профспілок. Прийшло 17 людей. Серед них члени комісії, яку створили 2 роки тому в обласній адміністрації, коли почали вивчати питання, як у лісі з'явилась приватна власність. Захоплена значна ділянка лісу, перекрита дорога, встановлені капітальні ворота. Там є звернення до сільської ради, до районної державної адміністрації, до Сумської обласної державної адміністрації, створена комісія з усіх питань. Ну, вже який рік поспіль ідуть засідання, написані кіпи паперів, але ситуація не змінюється. До мітингувальників підходить представник Держлісгоспу Микола Плужніков. Саме їхні землі віддали приватній особі. Але це рішення вони не оскаржували, доки таке не змусила їх зробити прокуратура. Почитали збитки. Ініціювали, підрахували збитки по цій справі, чого не було з 2010 року зроблено. Зараз відправили матеріали на експертизу. Після того, як експертиза буде проведена, будемо вручати підозру. В судовому засіданні сторони висловлюють свої позиції. Під час вивчення стану законності у сфері земельних відносин було встановлено, що відповідачем самовільно зайнято земельну ділянку державної власності, яка відноситься до категорії лісового фонду. Сьогодні в суді прокуратуру представляє інший прокурор, ніж на підготовчому засіданні. Інший представник. Минулого разу інші пояснення взагалі надавали. Казали про те, що 2 установи були офіційно прокурором повідомлені про існування проблеми, але незважаючи на те, що вони, будучи повідомлені, не вжили заходи реагування, саме тому прокурор звернувся, і тому суд вас допустив, оскільки... Але зараз ви кажете, нікого не повідомляли. Будете уточнювати це питання? Романа Чванкіна, відповідача, у засіданні не було. Його інтереси представляє адвокат Григорій Джепа. Стосовно того, що саме Чванкін Роман Віталійович здійснив самовільне заняття земельної ділянки, це лише думка, висказана в позовній заяві прокуратури. Жодних документів на підтвердження цього, навіть пояснень від нього не відбиралося. Експерт не залучався. Координати не встановлювалися, експертизи стосовно накладення чи межування з відповідних земельних ділянок одна до одної не проводилося. Через невизначеність позиції прокуратури щодо бездіяльності Держлісгоспу та обласної адміністрації у слуханні справи оголосили перерву до 30 січня. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини Нового Суми. Нагадаю, це 2 справа, в якій фігурує Роман Чванків. Першу розглядають у судах із листопада 2016 року за позовом військового прокурора Сумського гарнізону. Роману Чванківу закидають захоплення частини військового полігону у селі Радьківка Сумського району. На сьогодні військова прокуратура програла 2 інстанції бізнесмену. Нині справу розглядає Північний апеляційний господарський суд Києва. Засідання призначене на 21 січня.